і з тим плакачиким, з польським дєцьким, з повстання Варшавського, з есесманом, виглядає так, що, о, зачали повстання, я зачали валечні вальчиву, але кіди пшиграли, зараз бігаємо з жалощом і п'єм, дрвєм з тим, що, о, бачите, дічаков наших вільки те есесмані так от трактували, бачите. Слов нема. Виникає логіка в чим? Вже з шабельком на човгі, вже дівчатки пішли вальчить замість дорослих. Вивалання у цілого свято, якби жалощі і відчуття, вже дівчатці, діти польські, вальчили, а дорослі запердаляли. Ну, 39-й рік, решта, ляд.